Асфальт, що просів на перехресті вулиць Короленка і Святослава Хороброго у Дніпрі, наразі відновлений. На місці працювали робітники КП «Водоканал». Нашій знімальній групі повідомили, колодязь під покриттям обстежили, труби перевірила інспекція, вони цілі. За інформацією колег із телеканалу «Суспільне Дніпро», під ґрунтом відколовся шматок старої труби. Через тріщину протікала вода. Саме тому дорога і просіла. Яму засипали зрізом, рух проїжджою частиною повністю збираються відновити уже 24 січня. Лінії, мабуть, все-таки старі. Появилась просадка, дожди, десь підмивало. Просвітило телевізором, все нормально було, труби нормальні. Тепер можна їздити, от зараз? Ну тепер, звісно, так. Да. Ограждення буде стояти до ранку. Ранком заберемо.